Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. На відсутність громадського транспорту нарікають жителі дачного масиву, що в Хмельницькому мікрорайоні Дубове. У народі його називають «хутір Швейцарія». До його околиць доїжджає одна маршрутка 4 рази на день. У міському управлінні транспорту кажуть, налагодити транспортне сполучення не вдається через погані дороги у цьому мікрорайоні. Перше, немає місця для розвороту громадського транспорту. По-друге, там дорожні умови, так як я зазначав, найгірша там ділянка – це підйом від дамби до саме даного масиву. Шляхи вирішення – це тільки будівництво доріг. У разі належного виконання робіт з будівництва, з ремонту доріг, тоді можливо розглядатися таке питання, як забезпечення громадським транспортом, як регулярними перевезеннями. Більше про це мій колега Юрій Курочка розповість згодом, теж та за нашими наступними ефірами. Сьогодні з 9-ї години тимчасово залишаться без води хмельничани, які проживають на вулицях Соборна, Героїв Майдану, Проскурівського підпілля, Грушевського і Гагаріна. Про це повідомляє Хмельницькводоканал. На цих вулицях комунальники ремонтуватимуть обладнання. Відновити водопостачання планують о 16-й годині. Хмельничани відкрили найменшу у Польщі кав'ярню. Подружжя Ірини та Олега Ярових до Варшави переїхали майже 3 роки тому. Тоді Ірині запропонували роботу у сусідній країні, а її чоловік Олег вирішив відкрити там власний бізнес. Каже, про кав'ярню мріяв давно. Ми планували відкрити невеличку кав'ярню, але десь до 20 квадратів, напевно, ще. Коли знайшли це приміщення, воно підходило нам територіально, тому що в дуже хорошій локалізації знаходиться. Тут люди здивувалися, побачивши нашу маленьку кав'ярню, і ми вирішили відверто перевірити. Найменша кав'ярня в Польщі на той момент, ну, про яку писали, складала 14 квадратних метрів, у нас їх 6. Відповідно, тут ми вже одразу знайшли книгу рекордів Польщі, їм написали. Вони до нас переїхали, приїхали, перевірили, чи дійсно у нас 6 квадратних метрів, і дали нам сертифікат від книги рекордів. Більше про хмельничан, які увійшли до книги рекордів Польщі, розкажемо сьогодні у наступних випусках новин. І до спортивних новин. Сьогодні хмельницький «Новатор» зіграє матч-плей-офф чемпіонату України з волейболу серед чоловічих команд Суперліги. Вдома він прийме Харківську юридичну академію. Виїзний матч з цим клубом для новаторців закінчився перемогою. У Харкові команди зіграли з рахунком 3-0. З яким результатом завершиться сьогоднішня зустріч, ми розповімо в наших наступних інформаційних випусках. За грою «Новатора» і юридичної академії в Хмельницькому стежитиме моя колега Світлана Поробок. Це всі новини на цю годину. Побачимось!